Ми тут, хто сидить, це 30-40 років обробляють цю землю на ранній відносині. І авторитет наш серед району, ну тут падлюк немає. Тут всі дуже порядочні люди. І хто-либо з нас що-либо скаже, то ми друг друга підтримуємо. У нас за останні 5 років, гляньте показати, у нас нема там мінімум середній, а то вище. Урожаї, збори всі, все. Тобто апарат району, робота на район, не на себе. І ви прийшли тут, і Володимир Ніколаєвич правильно сказав. Я так само, я і хто мене окружає, підтримую його рішення. Актив району є актив. Ви ж розумієте, ну тут ви можете виступити, а без активу, ну що ви зробите? Ви ж нас ну, не надіваєте наручні, ми не посидимо там, скільки в камері, там, чи ж. Ну це таке діло, це житейське. Хто там не був, то всі там будемо. Ілі оттуда прийдемо. Ми не дуже цього боялися, бо нам вже, бачите, теж волоси сіді у нас. Теж ми хоч розуміємо, що знаємо. Ми 40 чоловік підписалися, обратилися до президента. Ви перше рішення, яке ви виносите, ви звільняєте цю людину, яку ми рекомендували. Ви просто плюєте всі. Понимаєте, ми в районі, нам друг другу в ліцо, ми полкались, підемо на пенсію, хтось заболіє, хтось лічиться, ми ж не на должностях же не вічно, ні ви, ні ми, не це. Тому, якщо чоловік в районі, йому дивиться в ліцо нам когда-то. От, друг другу. Тому ніхто тут в районі ніколи оцими питаннями не займався. Да, що стосується недохати, дійсно, да, і я жду, тільки один чоловік, коли Ляшенко прийшов, що це сам, от тоді з'явилося, роздерибанили все, що могли, і пробухали преда, це відкровенно все ж. Пропили, прогуляли, роздерибанили і уїхали. І що ми йому скажемо сьогодні? Що ми, що де він і це сам? Був би він хоч би тут в районі, хоч би. Так сказать, глаза подвох. Ми просто розказуємо, що якщо ви хочете тут робити і привести сюди скандал, ну нічого хорошого з цього не вийде. Нічого хорошого не вийде. Як ви думаєте, мені потрібен здесь скандал? Звісно, ні. Так виходить, що ви так робите. Ми прийшли вам сказати, щоб ви цього не робили.